Шановні колеги, прошу всіх сідати. Починаємо засідання спеціалізованої вчорної ради. Вітальне слово надається Олександру Григоровичу Кочченка, виконуючий обов'язки проректора з наукової ради. Шановні колеги, вітаю вас на сьогоднішньому засіданні спеціалізованої вченої ради. Ми часто не зустрічаємося. Ну, зараз в умовах війни кожна така зустріч, вона супроводжується там певними зустрічами. Я хотів би перш за все подякувати нашим Збройним силам України, які дають можливість нам провести такий захід. Побажати перш за все вам плідної роботи. Ми, враховуючи, що у нас самі Збройні сили України сьогодні захищають відповідну докторську дисертацію, то видно і подякувати їм за свій вклад в нашу подальшу перемогу. Ну і побажати вам плідної роботи. Гарних дискусій на вашому фахові. Дякую. Шановні колеги, засідання ради для захисту дисертації відбувається державною. За даними реєстраційної, так, шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні. За даними реєстраційної картки присутності членів спеціалізованої вченої ради, з 14 осіб присутні 14 кворум є. При цьому 7 членів ради, доктори наук за фахом спеціальності дисертації, яка сьогодні виноситься на захист, тому ми можемо приступати до нашого засідання. На порядку денному захист дисертації на здобуття наукового ступеня доктора технічних наук за спеціальністю 05-12.2 телекомунікаційні системи та мережі. Здобувач Лисечко Володимир Петрович. Тема дисертації: методи та моделі підвищення заводостійкості безпроводових інтелектуальних телекомунікаційних систем на базі складних сигнальних кодових конструкцій. Друге різне. Якщо зауважень до порядку денного немає, то перейдемо до захисту дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата доктора технічних наук за спеціальністю 05-12.02 телекомунікаційні системи та мережі. До захисту представлена дисертаційна робота Лисечка Володимира Петровича «Методи та моделі підвищення заводостійкості безпроводових інтелектуальних телекомунікаційних систем на базі складних сигнально-кодових конструкцій». Офіційна опонента – доктор технічних наук, професор Виноградов Микола Анатолійович, професор кафедри комп'ютерних інформаційних технологій Національного національного університету присутній. Дякую, Микола Анатолійович. Доктор технічних наук, доцент Федорова Наталія Володимирівна, професор кафедри комп'ютерних інформаційних технологій Національного національного університету. Секретарь. КПІ. Наталія Володимирівна, присутня. Доктор технічних наук, професор Сайко Володимир Григорович, професор кафедри прикладних інформаційних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка, присутній. Дякую. Слово для доповіді про подані дисидентам документів та про їхню відповідність установленим вимогам надається ученому секретарю спеціалізованої вченої ради Щербіні Ольги Ліман. Ольга Ліман, будь ласка, вам слово. Дякую. Шановні члени ради, шановні присутні, здобувач Лисечко Володимир Петрович до спеціалізованої вченої ради подав на слухання документ. Перше. Заява на ім'я голови спеціалізованої вченої ради з проханням прийняття дисертації до розгляду, в якій зазначено, що це конфіденційна робота, захищається вперше. Друге. Особливий листок зроблений вкладів за формою І2ДС з такими відомостями. Лисечко Володимир Петрович народився 10.03.1986 року у місті Апостолів Дніпропетровської області. У 1998 році закінчив Київський військовий інститут управління зв'язку з відзнакою та отримав кваліфікацію інженер багатофункціонального зв'язку. Місце роботи: військова частина А7223, посада офіцер групи сил підтримки штабу військової частини А7223. Третє. КОП
копія диплома з відзнакою спеціаліста Київського військового інституту управління СССР, де зазначено, що Лисичко Олександр Петрович отримав повну вищу освіту та спеціальності багатоканальний електрозв'язок і здобув кваліфікацію інженер багатоканального зв'язку. Номер 00227 від 18.06.98 року. Четвер. Копія диплома кандидата наук, де зазначено, що Лисичко Володимир Петрович присуджено науковий ступінь кандидата технічних наук зі спеціальності телекомунікаційні системи та мережі. Номер 04-25-254 від 11.10.2007 року. П'яте. Копія атестата професора, де зазначено, що Лисичко Володимир Петрович присвоєно чинне звання професора кафедри транспорту Українського державного університету залізничного транспорту, номер 05-314 від 20.06.23. Шосте. Копія атестата доцента, де зазначено, що Лисичко Володимира Петровича присвоєно звання доцента кафедри транспортного зв'язку, номер 02-45-29 від 14.04.11. Сьоме. Витяг з протоколу номер 9 від 22 вересня 23 року фахового семінару кафедри засобів захисту інформації факультету КІТО просвіти комп'ютерних та програмних інженерії Національного авіаційного університету. Восьме. Рішення експертної комісії спеціалізованої вченої ради від 3 жовтня 23 року в складі професорів Мельника, Жураківського, Олешко. Дев'яте. Копія усіх наукових праць, які перераховані в авторефераті та анотації дисертаційної роботи. Десяте. Автореферат та примірні дисертації, що представлено до запиту. Тема роботи в остаточній редакції затверджена на засіданні вченої ради Національного авіаційного університету 30 серпня 23 року протокол номер 7. Згідно наказу умови номер 758 від 14 лютого 2015 року електронні версії автореферату і дисертації не пізніше ніж за місяць до запиту 11 листопада 2023 року, а відгуки офіційних оповідень за 10 днів до запуску 29 листопада 2023 року були розміщені на сайті Національного авіаційного університету в електронному репозиторії. Усі документи подані у відповідності до чинних вимог. Дякую за увагу. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, чи є у когось питання? Питань нема. Тоді слово надається Володимиру Петровичу. Скільки вам треба хвилин для доповіді? Добре. Прошу починати. Добрий день, шановні пані Сапанова. Вашій увазі пропонується дисертаційна робота на тему методи та моделі фізичної затоскійкості без проводових інтелектування телекомунікаційних систем на базі складних сигнальних модуль. Однією з основних проблем, що виникає під час функціонування безпроводових інтелектування телекомунікаційних систем, є виникнення завад множинного доступу. Такі завади виникають під час одночасної роботи радіостанцій різних абонентів, подіє система загальній спільній смуги частот у вигляді взаємно заважаючих впливів сигналів різних абонентів є саме однієї системи. Причинами таких завад є неідеальність зайвих реляційних характеристик сигналів, що мають значний вплив на кількість користувачів, що обслуговуються ІТС, і якість зв'язку між ними. Таким чином постає необхідність вирішення важливої наукової проблеми по підвищенню заводостійкості безпроводових інтелектуальних телекомунікаційних систем шляхом розроблення нових методів синтезу ансамблю сигнальних модуль конструкцій з покращенням взаємокореляційної властивості для безпроводових ТС і з метою зменшення рівня завад множинного доступу. Мета дослідження, тема мета дослідження, об'єкт та предмет наведені на другому слайді. Всі актуалізовані наукові задачі відповідно до вирішуваної проблеми було в повному обсязі виконано в процесі дисертаційних досліджень. Вони також представлені на цьому слайді.
Зв'язок наукових задач і наукової новизни з отриманими результатами за структурою по розділу представлено на слайді 3. Методи досліджень та отримані практичні результати з чисельними значеннями показників ефективності наведено на слайді 4. У першому розділі було вирішено часткову задачу 1, це слайд 5 відповідно, а саме досліджено комплексні методи та розроблено модель моніторингу спектру безпроводових ІТС з метою забезпечення ефективного управління радіочастотним спектром, виявлення завад та оптимізацію використання доступних ресурсів. Також було розроблено алгоритм спектрального моніторингу із застосуванням методу швидкого перетворення Фур'є у режимі реального часу із врахуванням низького рівня співвідношення сигнал-шум, який дає виграш по імовірностним характеристикам виявлення первинних користувачів. Первинних користувачів до 30%. Для перевірки запропонованого алгоритму було використано комп'ютер моделювання, розрахункові та графічні результати якого представлені на 6-му слайді. Крім того, було досконалено алгоритм на основі інформаційного критерію АКАЙ для виявлення доступного частотно-часового ресурсу. Це відповідно слайд номер 7. Цей критерій здобув широку популярність завдяки своїй загальної ефективності, він враховує баланс між простотою моделі та здатністю пояснювати дані. Його формула містить дві складові – це кількість параметрів моделі та максимальна функція правдоподібності. Це робить цей критерій, інформаційний критерій АКАЙКи, гнучким та ефективним та придатним для вирішення розгляду задач. Застосування розробленого алгоритму дає можливість прискорити процедуру виявлення вільних каналів до 20%. Для розв'язання другої наукової задачі було досліджено методи керування середовищем ВТС, запропонована модель керування середовищем з застосуванням окремого випадку радіальних базисних мереж імовірностних нейромережі. Результати показані на слайді 8. В ході вирішення третьої задачі отримав подальший розвиток метод керування середовищем безпроводових ІТС за рахунок розширення радіомережі, який відрізняється від існуючих аналогів введенням функцій інтелектуальності до систем керування середовищем безпроводової регіональної мережі. Архітектура керування середовищем і адаптивний алгоритм представлені відповідно на слайді 9, це четвертий рисунок і рисунок номер. На наступному слайді представлено результати моделювання архітектури керування середовищем безпроводової регіональної мережі застосування нейромережі. Апробовано метод керування інтелектуальної системи на основі Кіл-Маркова. За рахунок використання нейромереж швидкість виявлення первинного користувача збільшується 1,8 разу. Це представлено ці результати моделювання, представлені на слайді 11, відповідно на рисунку 8 і в таблиці 11. В результаті також вирішення цієї четвертої наукової задачі отримав подальший розвиток метод множинного виявлення користувачів мобільних пристроїв на основі структурування ролі частинок безпроводових ІТС, що дозволяє підвищити рівень ефективності виявлення користувачів мобільних пристроїв на 10-40%. Архітектура адаптивного алгоритму, результати комп'ютерного моделювання представлено на слайді 12. В результаті вирішення тієї четвертої наукової задачі на слайді 13 представлено перший розроблений метод конкурентного вибору каналів безпроводових ТС при множинному доступі первинних і вторинних користувачів мобільних пристроїв з використанням технології з накопиченням енергії під керуванням нейронної мережі і побудовано алгоритм його реалізації. Ефективність розробленої моделі покращується в залежності від кількості абонентів від 10 до 20% порівняння зі станом. На наступному слайді номер 14 наведено алгоритм процесу вибору режиму передачі даних первинних користувачів із використанням технології накопичення енергії.
ті названі результати перед цим, направлені на вдосконалення механізму визначення та розподілу частотно-часового ресурсу в інформаційних інтелектуальних інформаційних систем. Ці результати є, по суті, по своїй забезпечуючими методами, моделями та алгоритмами по застосуванню розроблених нових методів синтезу ансамблі складних сигналів кодових конструкцій з покращеними взаємокореляційними властивостями, які, по суті, і вирішують вихідну наукову проблему по підвищенню доброкачості інтелектуальних та інформаційних систем. При вирішенні наукової задачі номер 6, це 15 слайд, а саме аналіз можливостей збільшення об'єму ансамблю сигналів. Так, у нас був пішов в інтернет. Ансамблю сигналів будуть конструкції з покращеними взаємокореляційними властивостями, які вирішують. Так, вибачте, зробити. Так от. Пропали. Зараз ми спробуємо перезапуститися, вибачте. Так, знакова ситуація. Канал. Все ж таки, проводжується до бізнесу. Можливий зараз. Так, дозвольте продовжити. Задача номер 6 – це аналіз можливості збільшення об'єму ансамблю складних сигналів для безпроводових ІТС. Відповідно, на думку удосконалення методичних підходів з урахування властивостей взаємної кореляції щодо формування ансамблю складних кодових конструкцій сигналів в часовій області. Цей метод відмінний від існуючих тим, що на першому етапі алгоритму послідовності з низьким рівнем мінімальних максимальних вихідів бокових пелюстів функцій взаємної кореляції, відповідно це є завади множинного доступу, розбивається на визначі інтервали часу. На другому етапі відбувається розрахунок максимальних вихідів бокових пелюстів функцій взаємної кореляції цих інтервалів, а на третьому етапі виконується перестановка отриманих часових інтервалів з використанням усередніх значень максимальних вихідів функцій взаємної кореляції тих самих часових інтервалів. Тобто послідовності, створені таким чином, вихідні послідовності, якщо вони відрізняються від відомих найнижчим із можливих рівнів завад множинного доступу, який у свою чергу визначається мінімальним значенням вихідів критичних вирусів функцій взаємної кореляції. На слайді 15, відповідно, представлено метод, алгоритм, верніше, реалізацію методу синтезу ансамблю складних сигнальних кодових конструкцій, який заснований на порядкованих перестановках часових елементів сигналів, які створює можливості зі збільшення об'ємів ансамблю складних сигналів. Апробаційні алгоритми, графічні результати комп'ютерного моделювання у вигляді розрахунків і діаграм, представлені на слайді 16. Там буде. Там є. Так, діаграма 16. Чи 14, вже пішов. Відповідно, рисунок А – вихідна послідовність, а вид вихідної послідовності, а на рисунку Б – це послідовність на основі ранжованого ряду із перестановки часових інтервалів. І рисунок 17, де візуалізовано процес побудови ансамблів складних сигналів з потенційним розміром об'єму ансамблю відповідно до кількості потенційно можливих інтервалів розбиття послідовності в часу. На слайді 18. Представлено алгоритм реалізації удосконаленого методу синтезу ансамблів складних сигнальних кодових конструкцій для безпроводових ІТС, отриманих шляхом міксування часових виборок вихідних послідовностей, які відрізняються від відомих аналогічних методів формування виборів елементів на основі розрахунку середнього значення максимальних вихідів функцій максимальних вихідів бічних пелюстів функцій взаємної кореляції.
Результати розрахунків середнього значення максимальних викидів бічних пелюстків, функції цинних реляцій отриманих сигналів представлено на слайді 19 та на слайді 20. Вдосконалений метод дає можливість зменшити рівень максимальних викидів бічних пелюстків функції цинних реляцій до 6-14%. У результаті розв'язання цієї наукової задачі на фу подальшого розвитку метод синтезу ансамблю сигнальних модулів конструкції на основі послідовності з покращеною властивостями зенітної реляції, отримане шляхом смугової вже фільтрації з максуванням отриманих частотних елементів. Тобто попередній метод був заснований на роботі у часовій області, а нинішній цей метод у роботі в вже частотній області. За рахунок цього, будь ласка, на 21 слайді у нас зображено алгоритм створення ансамблі сигнальних кодових конструкцій на основі виділення зі спектру послідовності частоти СМУ з наступним багатократним перенесенням і подальшим багатократним міксуванням та відповідні математичні вираси для елементів алгоритму. На слайді 22 представлена візуалізація методу, тобто процесу самого створення ансамблю сигнальних сигналів за методом смугової фільтрації і міксування. Впровадження цього методу значно збільшує об'єм ансамблю складних сигналів при визначенні кількості частотних елементів в m раз, де відповідно m – це значення кількості перестановок часових елементів. На слайді 23 представлено статистичні характеристики ансамблю складних сигналів на базі послідовності з покращеними властивостями зенокреляції, отриманих шляхом смугової фільтрації з перестановки. На 24 слайді наведено алгоритм реалізації перше розробленого методу визначення частотно-часових координат співпадіння сигнальних елементів, який дозволяє оптимізувати процедуру міксування часових та частотних перестановок сигнальних кодових конструкцій і дає змогу підвищити природостійкість, оптимізувати процедури покращення ефективності передачі даних, зменшити інтерференцію і вплив завантаженого доступу безпроводових інтерфейсів. Для розв'язання дев'ятої задачі дослідження, тобто це апробація запропонованих методів, здійснено розрахунки побудованої графічної залежності для отриманих ансамблів складних сигналів з рахуванням попередніх результатів. Результати комп'ютерного моделювання представлено на 25 слайді, де у нас показано об'єм ансамблів складних сигналів в результаті здійснених операцій. На 23-му це рисунку, це діаграма отриманих оптимальних визначення оптимальної фільтраційної смуги з покращеними властивостями для сигналів з покращеними властивостями взаємної кореляції. На 26-му слайді представлені результати дослідження взаємокореляційних розкладів 4 та дослідження об'єму, результати дослідження об'єму отриманих сигналів. Загальні висновки за результатом дисертаційної роботи представлено на 27-му слайді, де представлена перша частина наукової новини, на 28-му слайді. На 29-му слайді представлені результати дослідження в контексті практичного значення та основні чисельні показники, які було покращено в результаті виконаних дослідження. Апробація результатів роботи представлена на 30-му слайді, тобто кількість публікацій, реалізація нового дослідних роботах у практичній діяльності та у освітньому процесі. Також було отримано свідоцтво реалізації про реєстрацію авторського права на твір. Дякую за увагу, доповідь закінчена. Шановні колеги, так, дякую. Почнемо з 02-ї спеціальності. Богдан Юрійович, будь ласка. Прошу. Інтелектуальності вашої системи. Ви використовуєте штучні нейронні мережі. Так. От поясніть, будь ласка, більш детально роботу системи цього навчання цієї. Так, добре, дякую. Значить, при реалізації роботи одразу необхідно трошки повернутися назад до 2009 року.
коли був 49-го року, коли було запропоновано реалізацію адаптивних радіомереж, які отримали назву когнітивні радіомережі. Частковий випадок, в принципі, інтелектуальних мереж. Однією з основних задач в цих мережах є визначення вільних місць роботи первинних абонентів, частотних позицій, і подальший розподіл визначеного частотного і часового ресурсу між вторинними користувачами. Декілька способів є роботи. Перший, звичайно, пов'язаний із сутністю самої цієї системи, тобто із властивості когнітивності, тобто із властивості інтелектуальності. Є можливість використовувати велику кількість систем штучного інтелекту. В нашій роботі було зупинено на повернусь трошки назад. На імовірних мережах ми зупинилися через, по-перше, їх велику достатню розповсюдженість, достатньо просту реалізацію, однак виникають одразу декілька прикладних, які, я думаю, необхідно буде зараз розповісти, щоб попередити наступні важливі запитання. Сама в чистому вигляді навчання системи в нашому випадку відбувається на основі методу із учителя. Тобто ми запускаємо певний набір стартовий, на основі якого здійснюється навчання, і після цього ми починаємо, система починає самостійно здійснювати пошук вільних місць із урахуванням нюансів часи доби, часу доби, часу місяця і тому подібне. Однак, в результаті такої роботи виникають ще одна така проблема, з якою ми зараз спостерігаємо. Достатньо важко не те, щоб боротися, а достатньо важко її сприйняти. Повне виключення практично оператора. Тобто задумка цієї системи, цього протоколу IEEE 802.22, який був розглянутий як основний, він пов'язаний якраз з тим, що виключається робота оператора. Але ми знову ж таки можемо розуміти, що це і інтелектуальна діяльність, інтелектуальна робота цієї мережі, і робота системи пошуку, розподілу ресурсу. Вона не може бути виконана в чистому вигляді самостійно системою, тому що необхідно здійснювати постійний контроль. Тобто в даному випадку використання нейромереж для визначення місць вільних і для розподілу ресурсу, як наступний етап, потребує і ще значно більшого дослідження із врахуванням тих реалій, що зараз знаходиться, ми всі знаємо, як ми реалі знаходиться. Тому що виключити повністю вплив терористів і злочинних елементів, з якими ми зараз стикаємося, практично неможливо. І залишити розподіл ресурсу, важливо, і розподіл ресурсу, і визначення ресурсу самостійно на мережу ми не можемо. Так, здається все. Дякую. Ще є питання, Борис? Так, Юрій Віталійович, будь ласка. Можна 11 слайд, будь ласка. Будь ласка. А то вона попечеться. 19 секунд, що я попробую відновити. Та в нас є. У нас є презентація. Ну, добре, я тоді нема питання. Так, будь ласка, так. Робота PNN мережі. Я так розумію, це ж мережі управління мережі. Так? Да, так точно, да. Ви орієнтуєте нас на мережу з 22 нейронів. Да. Я так розумію, PNN мережа це, скоріш за все, мережа, що звужується. Вона повинна віддавати однозначну інтерпретацію команд. Так.
Скажіть, будь ласка, як оці от 22 нейронні мережі, вони у вас розподіляються по шарах? Це є різниця, скажімо так, скільки ви на першому етапі, то, да, будь ласка. Да. Значить, в даному конкретному випадку це була трішарова система, але зараз я пролистаю трошечки далі. У мене він це ага. На 10-му слайді, будь ласка, якраз процес навчання мережі. Значить, архітектуру мережі визначає якраз оператор. Тобто людина, яка здійснює навчання, здійснює її побудову, і в принципі далі вже ми вже нічого робити з нею не можемо. Далі вона сама буде працювати. Однак існують різні форс-мажорні обставини або ж збої в мережі, які не дадуть того результату, на який ми розраховували. І в цьому випадку ми тоді зможемо змінити архітектуру і отримати, ми знаємо, абсолютно різні результати, які зображені на рисунку 8. Тобто ви хочете сказати, що оператор має змогу змінити кількість архітектуру, так. Ми можемо змінити архітектуру. І це, але це випадок буде здійснювати лише тоді, коли ну, буде якась нагальна потреба. Це... Тоді зустрічне питання. Скажіть, будь ласка, а наскільки ми будемо впевнені, що оператор прийняв правильне рішення? Так, і оце питання, на яке, здається, вже воно дуже часто поставало. Якраз вплив оператора ми повинні цю людину перевіряти декілька разів на поліграф. Тому що чому він навчить цю систему, буде від того, як він навчить цю систему, так вона буде працювати. Я свою кандидатську писав якраз з цього приводу, можливо, вона знала працювати. Я думаю, добре, що, можна ще одне? Скажіть, будь ласка, на шостому слайді ви визначаєте при вирішенні задачі, часткової задачі номер один, ви визначаєте ліцензійний сигнал, да? А от якщо от виходити з точки зору якраз от підвищення заводостійкості, ми знаємо ці сигнали, ми знаємо, де ми розташовані, а от коли ми не знаємо, так само буде вся ваша задача працювати чи ні, чи є особливості? Є, звичайно, особливості. Да. Ну, по-перше, інтелектуальна робота системи якраз і буде полягати в тому, щоб підлаштовуватись під ті реальні результати, які ми спостерігаємо. Наприклад, до 24 лютого 2022 року розподіл частотний здійснюється за одним і навантаження на мережу, тобто навантаження на частотний спектр по одному розраховували зараз, верніше, здійснювали зараз зовсім по іншому. Це найбільш такий простий приклад, який ми наводимо. Добове навантаження і так далі. Тобто пріоритетність вибору і аналізу частотних смуг якраз і буде визначатися результатами роботи наших абонентських терміналів, які здійснюють постійний моніторинг мережі. Я правильно зрозумів? Тобто знаючи своє розподілення, своє навантаження, ми їх відфільтровуємо і... Пріоритетність буде розподіляти. Так. Добре, добре, я зрозумів. Дякую. Будь ласка, мене цікаве таке питання. От ми кажемо заводостійкість і так далі, ми боремося. От яким чином вона впливає на якість часу, і це у нас ми маємо якісь результати. Це у нас чи дані, чи це мова, що це таке. Яким чином це пов'язати ці два? І яким чином у нас є механізм зміни оператора на цих параметрів, що там треба робити, чи програмне забезпечення, чи фізичні процеси. Добре, дякую зараз. Дякую за питання. Одну хвилину. Я зараз спробую все ж таки розшарити. По якості, спочатку. Так, я думаю, ну, стосовно якості. Значить, основним критерієм у нас тут виступає, звичайно, заводостійкість, але в контексті виникнення завад множинного доступу. Що це у нас в нашому контексті, що це за завади?
Справа в тому, що в залежності від об'єму системи, ми кажемо, що система, яка використовує вторинний ресурс, тобто вторинні користувачі, вона достатньо обмежена як по часу, так і по самому частотному ресурсу. Тобто ми використовуємо ті спектральні тіри, це усталений вже термін, які виявляються під час функціонування абонентів первинної мережі. І в ці спектральні діри, в ці частотні смуги вільні деякий час ми направляємо роботу нашого вторинного користувача. І тут постає наступне відповідне питання. А яким же чином ми можемо забезпечити необхідну пропускну здатність, необхідну пропускну здатність для багатьох елементів, для багатьох абонентів вторинної мережі. Виникає частотні колізії. Колізія часова, термін із IEEE 802.3 протоколу із Ернепівського, але в нашому контексті ми кажемо, що одночасне використання кількома абонентами одного і того частотного діапазону приводить до їх виникнення цих самих завад машинного доступу. Це і є вплив тих самих цих завад, які погіршують якість і погіршують заводоспішність. Чи ця якість вимірюється і саме питання КОС розглянуто, чесно кажу, достатньо поверхне. А ми боремось в нашому випадку за те, що одночасно ми зможемо збільшити пропускну здатність за рахунок одночасного використання багатьма абонентами мережі одного і того частотного діапазону. Один із показників. Решту ми, Тобто є куди що? Є, звичайно. Ну і все-таки яким чином зберігати? Значить, саме ці сигнали формуються якраз залучення елементів штучного інтелекту для інформування в роботі не розглядалося. Тому що питання не розглядалося. Ми кажемо про те, що існує алгоритм формування. Це зрозуміло. Це все-таки цікаве з фізичної точки зору, які наші можливості. От отримали ми обладу. Що ми там можемо змінити, що не можемо змінити. Тобто ми ж все-таки працюємо не на тому обладнанні, що ми розробляли. Якби розробляли, то може би врахували. А ми отримали те, що отримали. Як туди? Практично? Так. Практично. Практично ми використовуємо ті ресурси, які у нас наявні. Це, наприклад, технологія Long-Term Evolution, це, наприклад, технологія WiMAX, і це, наприклад, технологія теж Wi-Fi для мереж низького рівня. Добре. Звичайно. Я не можу ще сказати. Добре, дякую. Добре. Олексій Петрович, у мене питання в контексті об'єкту дослідження – розробка складних ансамблів сигнально-кодових конструкцій. З точки зору теорії, практики в цьому, в цій сфері, дуже важливе питання – це є такі регулярні методи синтезу і нерегулярні. Регулярні – це коли детерміністичний такий підхід, і нерегулярні – це є десь емпірика, є зоноспичні елементи. Як ви позиціонуєте ваші методи, які ви пропонуєте? Я б їх назвав навіть евристичними. Це більш нерегулярно. Так. А тоді питання, як би ви виокремили їх позитивні риси чи особливості у порівнянні з, можливо, з якимись іншими нерегулярними? Можна так сказати. Не можна, я наступний чин. Ми отримуємо, по-перше, ансамблі сигналів дуже великого об'єму. Тобто потенційний об'єм ансамблю буде визначатися кількістю елементів розбиття, наскільки ми в часовій області і в частотні будемо розвивати.
Відповідно, об'єм ансамблів потенційно може бути визначений суперфакторіалом кількості об'єктів, кількості елементів розбиття. Ну, цифра, яку експериментально ми отримували, мається на увазі, звичайно, моделювання, не те, що експеримент на залізі був побудований. Це був десь приблизно для 100 елементів розбиття, це в нас виходило близько 10 у 6000 ступені, але я думаю, що нехай навіть на відео це нас випало, але, звичайно, це потенційне значення, тому що у процесі аналізу ми ті елементи, які дають найгірші як характеристики взаємної кореляції, ми їх відкидаємо з пари сигналів і таким чином отримуємо найбільш ефективні, найбільш якісні сигнали, які можна використовувати. Там чисельні характеристики дуже високі. Тобто об'єму. Така суттєва перевага, скажімо, це великий обсяг. Да. Абсолютно. При достатньо задовільних показниках там 2,5 при фільтрації, 2,5 поділити на кількість бази ми отримуємо. Ну, це досить непогано. Для зв'язку принаймні точно. Для радіотехніки це... Ну, Роман Сергійович. Дякую вам за доповідь, змістовно. Скажіть, нагадайте, будь ласка, тут просто не зазначено, проблема, яку ви вирішили. Так, зараз робимо. Ну, одразу проблема, і яким чином от у вас було розроблено низку методів, моделінгових, яким чином вони взаємопов'язано приводять до вирішення поставленої наукової. Добре. Значить, проблема – це підвищення заводостійкості безпроводової інтелектуальної телекомунікаційної системи шляхом розробки методів синтезу ансамблів сигнальних кодових точок. Робота сама по собі під час її формування задумка була така, що перший етап – це методи моніторингу. Тобто ми визначаємо місця для роботи вторинного користувача, визначаємо ці координати на часовій, на частотній часовій областях. І після цього здійснюємо розподіл цього ресурсу між нашими користувачами. Тобто перший етап, перший розділ – це моніторинг. Другий, третій, четвертий – це розподіл і керування ресурсу. І вже в п'ятому і шостому безпосередньо розділах ми здійснювали генерацію, синтез нових сигналів, які при виникненні одночасного заняття декількома абонентами одного каналу ми вирішуємо цю якраз задачу по покращенню заводостійкості. Я просто поясню, звідки виникло це питання. Немає структурно-логічної схеми, яка б могла підсумувати це. Якщо вона була, то це можливо. Можна слайд номер 5? Є пару уточнюючих запитань. Так, будь ласка. Ну, на слайді 5 у вас є надання фреймом ваги коефіцієнтів, перемноження і там щось не вистачає. Можливо. Так, обчислення граничних значень там є, так? Так, було. Хто і як визначає ці граничні значення? Граничні ці значення визначаються з декількома способами. От, наприклад, ми використовували крім всього ще й критерія Кайка, наприклад. Тобто граничні значення для визначення наявності сигналу від первинного користувача або від вторинного користувача. В принципі, це задано протоколом IEEE 802.22 і достатньо жорсткі вимоги якраз до порогових значень. Тобто, головним чином ми орієнтуємося якраз на технічні вимоги. Ну чому? Тому що при виявленні роботи первинного користувача в тому каналі, який ми вже використовуємо, у нас згідно цього стандарту є 2 секунди для того, щоб знайти новий резервний канал, на нього перейти і звільнити. Ми з цього відштовхуємо. Чи можуть адаптивно змінюватися ці граничні значення в залежності від умов ведення комунікації? Технічно так. Однак, ще раз повторюсь, є стандарт. В одній місцевості, наприклад, достатньо потужні будуть передавачі, мінімум, ну, знаючи місцевість, мінімум мобільних користувачів, мінімум цивільних.
І ми тоді зможемо, звичайно, адаптуватись, знаючи, що, в принципі, наявність достатньо потужного сигналу, це вже є проєкт. Тобто нам не треба орієнтуватися на низький рівень сигналу. Ну добре, це якщо ми прив'язуємося до цього стандарту, а якщо до інших стандартів, до інших типів мереж, ці ж напрацювання також можна? Звичайно. Тобто тоді йде адаптивне вже визначення і планове значення. Дозвольте, перемагу. По суті кажучи, в принципі, ну це результати 12-річної, мабуть, роботи взагалі. І починалося якраз із аналізу протоколу, який в 11-му році був затверджений, 822. Це той, на той час був якраз, та й зараз він єдиний, який дійсно орієнтований на роботу когнітивних систем. Хоча зараз ми ж вже знаємо, що ЛЗІ, п'яте покоління зв'язку, шосте покоління зв'язку, вони в більшому ступені орієнтовані якраз на використання інтелектуальних ресурсів, які вже штучно інтелектні, які вже є. Тим більше, знаючи, що вже наші східні майже на увазі колеги в Китаї вже використовують цей сегмент у себе, цей елемент, то нам би теж доганяти їх треба. Так от до чого я хочу ще сказати, що в принципі, і методи, які запропоновані у дисертації, абсолютно точно можна використовувати ті, що для розподілу ресурсу, для виявлення користувачів, їх можна використовувати і при реалізації інших процедур. Ну, наприклад, кредит, так? Да. Звичайно, звичайно. Просто я знайомий з деякими дослідженнями, припановано скочить. На слайді 6, от у вас там написано, що ви використовували там, для перевірки запропонованого алгоритму використано комп'ютерне моделювання. Ви так на слайді не зупинялись? Ага. От які результати з тих графіків, які висновки можна зробити? Ну от дивіться, червоним кольором це вистачило, червоним. Це якраз то наше прогове значення, на яке ми орієнтувалися. В залежності від моделі каналу. Тобто сигнал шум 1 децибел і сигнал шум мінус 20. І відповідно до цього ми визначаємо, яким ми визначаємо ті місця, які переважає цей критерій, цей показник, і ці канали, ну, сині, на чорно-біле, ну, то, що вище, я пам'ятаю, то, що вище, то воно, в принципі, то воно якраз є ті самі сигнали, які перевищують цей рівень, ми можемо їх ці канали використовувати. Добре, дякую. Вірніше, навпаки, вибачте, не можемо їх використовувати цей пакет. Слайд 9, можете не включати, там згадується введення функції інтелектуальності. Які функції мались на увазі? Тут якраз використання нейронних мереж для розподілу. Це нейронні мережі. Да, на так. Слайді 11 у вас результат роботи PNN-мережі. Мережа має 22 нейрони. Да. Чим обумовлений вибір саме 22 нейронів? Скільки шарів це нейронна мережа? Три шари, я вже казав, ми використовували. І, ну, чесно кажучи, що я казав, це скоріше вистичний підхід. Навіть теоретичний більше. Подивилися, ну 22, нехай буде так. Ні, ну а змінювали більше, менше. Результати є у нас і для 20 елементів, для 22 елементів. Далі просто враховуючи обсяг задач. Подальшу роботу просто все зробили. Достатньо. Тобто ще... 25. Да, достатньо. Тобто результати показали, що в принципі... Добре, дякую. Да. Шановні колеги, по нормі другої спеціальності в нас всі висказалися. Такого ще є питання. Питань нема. Тоді слово надається опонентам. Петро Анатолійович, вам слово. Так, стоп. Що це буде?
Ага, вибачаюсь, я просто я в тому анекдоті часи збив, знаєте. Я ще думався красивати для оголошення відгуків на авторі пера. Шановні члени ради, на авторі пера Лисичка Володимира Петровича надійшло аж 12 років. І всі вони позитивні. З огляду на це, я з вашого дозволу зупинюсь на зауваження. Перше. Відгук від завідувача кафедри кібербезпеки та програмного забезпечення Центрально-Українського національного технічного університету доктора технічних наук професора Олексія Смирнова з таким зауваженням. Очевидно, що впровадження інтелектуальних систем управління має ряд переваг, зокрема адаптація до змінних умов середовища, реагування і корекція залежності. Проте не вказано, чи розглядалися виробники таким системам. Необхідно зауважити, що застосування методом наживого вироблення користувачів шляхом оптимізації руху рових часток може вимагати значних обчислювальних ресурсів, що робить його застосування в реальному часі або на обмежених обчислювальних пристроях достатньо складно. Варто навести вимоги до апаратних ресурсів для реалізації цього. Друге, відгук від професора кафедри телекомунікації Національного університету Львівського політехніка, доктора технічних наук, професора Михайла Кужаша. З такими зауваженнями. В автореператі не виділено, як пропонується вирішувати проблему обмеження ресурсів в інтелектуальних безпровідних мережах, оскільки обмеженість таких ресурсів, такі як обсяг пам'яті, потужність прочистити до розповідати, може доскладнити роботу алгоритмів, які вимагають обробки великих послуг. В автореператі дослідження не розглянуться питання досвідчі рамочування та буду параметрів для реалізації методом нажитого виявлення необхідних користувачів. Третє. Відгук від провідного наукового співробітника співробітника науково-дослідного відділу системи управління військами наукового центру сухопутних військ Національного центру сухопутних військ імені Гейтсмана Петраса Найдачного, доктора технічних наук, професора Василя Литвина з такими зауваженнями. На сьогодні розроблена і апробована велика кількість нейромережевих структур для різних задач і проблем. На жаль, в авторепараті відсутнє обґрунтування вибору саме імовірностного типу нейронної мережі для управління в інтелектуальних комунікаційних системах. З авторепарату не зрозуміло, яким чином буде вирішуватися задача адаптації розробленого методу центру зі складнення сигнально-кодових конструкцій до існуючих стандартів та протоколів телекомунікації. Четверте. Відгук від начальника центру імітаційного моделювання Національної академії Національної гвардії України, доктора технічних наук, професора Олександра Йохова, з такими зауваженнями. В запропонованій роботі розглянуто широке коло проблем управління комп'ютерними мережами з метою збільшення кількості абонентів та зменшення завад множинного доступу. За авторепаратом не зрозуміло, чи було розглянуто робочі питання забезпечення безпеки даних та комунікації, що є важливим завданням безпілотних мереж. В авторепараті накладається механізм забезпечення системи управління гнучкості вибору ділянки спектра, яку займає система когнітивного радіо. Так як частоти, які будуть використовуватися для когнітивного зв'язку, можуть змінюватися після кожної періодичної перевірки, монітору і зміни. Варто обрати та оцінити чіткий вибір критеріїв для порівняння ефективності роботи когнітивних радіосистем з використанням запропонованих рішень та вже існуючих реалізацій. П'яте. Відгук від професора кафедри комп'ютерної інженерії та програмування Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, доктора технічних наук, професора Георгія Кучука. З такими зауваженнями. У запропонованих методах методів аналізу властивості та поставлення сигнальної конструкції сигналів використовуються штучно згенеровані постежовості сигналів. Доцільно було б провести ряд експериментів з дослідження реальних сигналів з різними типами шуму. З авторефрату не зрозуміло, яким чином буде вирішуватися складна очищувальна задача, яка виникає при реалізації алгоритмів для здійснення систематичних пересановок сигнальних елементів в реальному часі і вимагає використання додаткових апаратних та програмних ресурсів. Шосте. Відгук від професора кафедри телекомунікацій, медійних та інтелектуальних технологій Харківського національного університету доктора технічних наук професора Юрія Бойко з такими зауваженнями. Про реалізацію методів синтезу великих ансамблів сигналів комунікація, перенесення і міксування частотних смуг можуть впливати на якість сигналу, що може призвести до зниження продуктивності систем та збою комунікації. Варто вказати можливі негативні ефекти і шляхи компенсації. Відсутнє економічне обґрунтування методів машинного виявлення мобільних користувачів на основі алгоритму рової частини. Тому інформація щодо практичного ефекту є дещо неповна. Сьоме.
Він ти професор з наукової роботи Чернівецького національного технічного університету імені Юрія Підковича, доктора технічного професора Андрія Саміли. Статтю зауважив. Значно читає, скликає запропонований метод множинного виявлення мобільних користувачів на основі алгоритму оптимізації ролевої частини. Проте не роз'яснено питання модифікації методу для різних масштабів мережі. Доктор Федерації не висвітлено питання впливу змінних умов розповсюдження сигналів у безпровідних мережах, таких як шуми та завади різного походження, які можуть впливати на сигнали та механізми адаптації різного походження, які можуть впливати безпровідних інтелектуальних телекомунікаційних систем для забезпечення стійкого функціонування. Виникає питання щодо необхідності застосування спеціального і дорогого вартісного обладнання або апарату ресурсу для реалізації та ефективності роботи методу синтезу сигнально-кодових конструкцій на основі пристановок частинок часових сегментів. Восьме. Відгук від професора кафедри інфокомунікаційної інженерії імені Поповського Харківського національного університету радіоелектроніки, доктора технічних наук, професора Олександра Єременка. З такими зауваженнями. В автореферації не було розглянуто питання обробки повідомлень на приймальній стороні з урахуванням всіх перетворень при демодуляції видобування сигналу. Реалізація методу визначення частотно-часових координат, співпадінь сигнальних елементів з оптимізації процесу фіксування часових та частотних постановок, сигнально-кодових конструкцій викликає певні сумніви, оскільки може вимагати значних обчислених ресурсів та затребувати значного часу, особливо при великому обсязі даних. Прошу дати відповідь. Відгук 9. Відгук від доцента кафедри електроніки та телекомунікації Луцького національного технічного університету, кандидата технічних наук, доцента Миколи Євсюка. З такими зауваженнями встановлено, що при використанні розроблених методів синтезу ансамблів складних сигналів з покращеними серійно-корреляційними властивостями зменшується величина завад машинного доступу. Проте не приділяється увагу методам оцінки величини та поведінки завад для різних мочівок. Крім того, важливо виділяти вимоги обмеження при виборі ширини окремого підканалу в процесі складання частотного плану. В загальних висновках корисно було б вказати можливі подальші напрямки і перспективи досліджень з даної проблематики. 10. Відгук від професора кафедри радіотехніки та телекомунікації Національного університету Запорізька політехніка, доктора технічних наук професора Дмитра Пізера. З такими зауваженнями, в автореферації не вказано, як визначають оптимальні параметри системи, такі як розмір енергонакопичувача, структура неї мережі та правила коферентного вибору каналів, що може вимагати додаткового дослідження. Це автореферату не зрозуміло, чи було враховано вплив завад та аварійних ситуацій на роботу систем управління безпроводовою ТКС на основі технології енергонакопичення з використанням нейромережі. Дисертаційні роботи не розглянуто економічну складову реалізації розроблених та вдосконалених накладів, реалізація яких може вимагати наших обладнання, програми забезпечення та інженерних ресурсів. 11. Відгук від відвідувача кафедри аерокосмічних радіоелектронних систем Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, доктора технічних наук, доцента Семена Шилу. З такими зауваженнями. В роботі недостатньо розглядалися питання забезпечення якості обслуговування безпроводових інтелектуальних телекомунікаційних систем. Виникає сумнівним, що у випадку безпроводних мереж метод рої частини буде вимагати значних очищених ресурсів і, відповідно, внаслідок зростання споживання енергії, його застосування може ускладнити функціонування мобільних пристроїв. В автореферації не описується можливість виникнення явища інтерференції між сигналами та формування великих ансамблів складних сигнальних кодових ресурсів, яку важко контролювати, замість необхідно враховувати присутність. І останній 12-й. Відгук від завідувача кафедри електроніки, автоматики, робототехніки та мехатроніки Національного університету Чернігівська політехніка, доктора технічних наук професора Юрія Дивницького. З такими зауваженнями. Запропоновані в роботі методи і методи і моделі синтезу складних сигналів кодових конструкцій розкривають можливість підвищення пропускної спроможності каналів безпроводного зв'язку практично до її теоретичних меж. Проте використання реальних каналів зв'язку суттєво ускладнюється через частотно-селективні завмирання та фазову нестаціонарність сигналів, спричинено мобільністю абонентських пристроїв. В території не приділялася увага аналізу таких негативних явищ. В роботі розглядається переваги і особливості стандарту IEEE 802.22. Варто було б навести оцінку та рекомендації щодо можливості практичного застосування інтервального результатів для діючих стандартів LDE, LDE Advanced, LDE IEEE 802.22.
16 PayMax. Дякую за увагу. Дякую, Ольга Юрьевна. Чи є доля, Ольга Юрьевна? Питання зуважно. Доля. Дякую. Слово надається офіційному комітету. Микола Анатолійович. Я із села зауважені згоден. Частина їх обумовлена обмеженим обсягом авторефрату і дисертаційній роботі вони відображені. Але на декількох моментах я хотів би зупинитись, наприклад, зауваження стосовно, яким чином вирішувала складна задача щодо перестановок сигнальних елементів в реальному часі, і яка вимагає додаткових ресурсів. Ну, по-перше, сутність методу в тому полягає, методів, що ми формуємо банк сигналів на початку. Тобто ми не в режимі реального часу працюємо, а працюємо заздалегідь. Формуючи банк сигналів, ми частину його зможемо використовувати для роботи абонентської бази і здійснювати перестроювання за необхідності тоді, коли це буде необхідно, з точки зору забезпечення, в тому числі питань безпеки. І ще одне зауваження. Ну, про економічні я теж, звичайно, було б детально це зробити, ну, важливо це зробити, але, на жаль, і обсяг дисертації, і це буде, мабуть, вже, якщо, як казали, припровадження. Стосовно оцінки якості, я вже зупинявся, питання звучало, але я би хотів би ще трошечки в цьому аспекті доповісти, пояснити, що негативні ефекти, шляхи компенсації, збоїв роботи і відповідно як впливає фільтрація на роботу самої системи і якість сигналів. Звичайно, фільтрація смугова зменшує, погіршує взаємну кореляцію. Тобто кореляція між сегментами частотними буде більше. Але моделювання показало, що незважаючи на це, на погіршення сигналу, звичайно, фільтрації, внаслідок перестановок взаємокореляційні властивості зберігаються на задовільному рівні 2,5 поділити на корінь з бази, що дає нам можливість, при тому, що ми значно на порядки збільшуємо обсяг ансамблів, який можна використовувати для роботи абонента. Все. Дякую. Далі, за порядком денним, виступ офіційних компонентів. Ніколай Анатолійович, вам слово. З третьої спроби я вже отримав. Шановні колеги, відгуку офіційного абонента наведені усі положення, які потрібні у відповідності до інструкції тестуючого органу України. Тому я не буду зачитувати відгук, це займе досить багато часу. Тут є актуальність, ступінь обґрунтованості, достовірність, наукова новизна, практична цінність і так далі, і так далі. І, звичайно, є навіть перерахування усієї структури дисертації. Тому, з вашого дозволу, при позитивному відгуку
на цю дисертацію. Дозвольте мені зупинитися лише на зауваженнях. Ну, на мій погляд, ці зауваження пов'язані саме з декларативною переходу від проводових мереж до безпроводових. Тут була така плідна дискусія, що, звичайно, проводові мережі є більш завершені і таке інше, але чому ми переходимо до безпроводових мереж? По більшість. Це більша свобода, так би мовити, для користувачів. Але за цей виграш, як і за все, приходиться платити. І чим ми платимо? По-перше, ми платимо за водостійкістю, про яку теж виникали неодноразово питання. А по-друге, ми платимо складністю. Тому що, якщо у безпроводових мережах основною проблемою було навантаження, теорія масового обслуговування, теорія черг, то у безпроводових мережах, як ви прекрасно знаєте, однією з основних проблем є основними проблемами є саме радіотехнічні проблеми. І не випадково доповідач, здобувач неодноразово зупинявся саме на радіотехнічних проблемах. Це теорія сигналів, це складні сигнально-кодові конструкції, тобто, іншими словами, теорія складних сигналів, і теорія саме заводостійкості, теорія виявлення сигналів на фоні зовнішніх та внутрішніх шумів та завад. І це викликає додаткові, як я вже казав, додаткові складності при аналізі безпроводових телекомунікаційних систем. Навіть моделі телекомунікаційного трафіку, про який теж виникало питання у ході дискусії, від Triple Play ми, тобто мова відеодані, ми перейшли, так мовити, плавно перейшли, не дуже навіть звертаючи на це уваги, перейшли на Quadruple Play. Тобто мова, відео, дані плюс мобільні абоненти. І тут, звичайно, це діалектичне питання, але хочемо ми цього чи не хочемо, а нам прийдеться все більше і більше радіотехнічних питань стикатися з ними, і все більше і більше радіотехнічних проблем розв'язувати при аналізі безпроводових мереж. Ну і у зв'язку з цим і виникають, так мовити, зауваження стосовно аналізу специфіки безпроводових систем зв'язку і взагалі радіотехнічних систем. Перше, я тут дав 5 недоліків. Хотів би зупинитися на деяких, на мій взгляд, на мій погляд, більш цікавих чи що для аналізу. Перше, у ході теоретичних досліджень приділена увага методам аналізу та удосконаленню процесів радіомоніторингу з використанням інформаційного критерію АКІ. Ну, знаєте прекрасно, що інформаційні критерії у радіотехнічних системах – це, ну, так би мовити, альфа і омега оцінювання. Після виявлення це найбільш важлива частина проблеми – це проблема оцінювання. Критерій пов'язаний з поняттям інформаційної міри Кульбаха-Нейтлера, за допомогою якої можна оцінити відстані між моделями. Відомо, що міра Кульбаха вважається надійним інструментом оцінювання інформаційної цінності у математичній статистиці. Разом з тим, вона має суттєві недоліки. По-перше, фазове співвідношення для розрахунку міри Кульбаха
на практиці зводиться до інтегралу, який не обчислюється у квадратурах. Тобто міру можна розрахувати тільки чисельними методами. А що таке чисельні методи? Ми оцінили міру, розрахували інтеграл там, методом Сімпсона, чи методом трапеції, чи будь-яким. Але тільки для цієї точки. Або для малої околиці цієї точки. Якщо ми пересунулися далі, нам знову треба робити розрахунки чисельними методами. По-друге, коли нульова гіпотеза відстоїть від альтернативи на величину другого порядку малості, міра Кульбака, яка мала би прагнути до нуля, формально прийматиме довільно велике значення. Задача стає, іншими словами, задача стає некоректною. Малим збудженням відповідають великі відхилення у результатах оцінювання. Ну і по-третє, найбільш серйозною вадою є асиметрія критерію, із-за чого розкид верхньої і нижньої оцінок за критеріями КАКІ будуть суттєво відрізнятися один від одного. Це питання в роботі, ну, розглянуто, на мій погляд, недостатньо. Друге, стосовно формування ансамблів складних сигнально-кодових конструкцій. Тут я хотів би сказати, що ми півтора місяці тому слухали дисертацію кандидатську, теж стосовно сигнально-кодових конструкцій. Це маленька частина, по суті, тієї великої проблеми, яку розглядав Володимир Петрович. І там був науковим керівником Валерій Валерійович Козловський. Тобто ця проблема зараз активно вивчається на кафедрі у Валерія Валерійовича. І ця проблема, вивчення цієї проблеми має, на мій погляд, великі перспективи. І це завдяки тому, також навіть на мою думку, що Валерій Валерійович у свій час закінчив саме радіотехнічний факультет авіаційного училища. І мені здається, що на цьому шляху, на вивченні складних сигнально-кодових конструкцій, ще багато можна чого зробити. При формуванні асамблів складних сигнально-кодових конструкцій з квазіортогональним мультиплексуванням піднесучих QFDM, квазіортогонал Frequency Division Multiplexing, не врахований притаманний цьому методу фактор випадкових коливань періодів вибірок. Це неминуче призводить до обмеженої придатності класичних інтегральних перетворень Фур'є, Лапласа, Z-перетворення для цифрових систем внаслідок розмиття спектрів, які розраховуються. Вичерпним рішенням проблеми могло б бути застосування інтегральних підсумувань табу, якого ми теж торкалися на попередньому захисті. Але, на жаль, в роботі Володимира Петровича огляд їх можливості і обмежень відсутні. Ну, тут треба дати такі коментарі. Теоретичні дослідження QFDM та інтегрального перетворення ДАРБУ – це, на мій погляд, дуже плідна дорога. Але практичні розробки в цьому напрямку потребують поєднання теорії цифрової обробки інформації, теорії майже періодичних функцій Бора, теорії дискретної математики. А у роботі Володимира Петровича розв'язана, на мій погляд, дуже крупна наукова проблема, і торкатися цих теорій це потребує ще декілька років. Мені здається, що те, що зроблено у дисертації Володимира Петровича, вповні достатньо для позитивної оцінки його як доктора наук. Теоретично, інтегральне підсумовування ДАРБУ – це повністю універсальний метод, тому що у методі ДАРБУ, інтегрування ДАРБУ, обирається тільки
набір множини підліків і ніде не ставиться вимога однакового періоду між відліками чи різних періодів. Так що, з одного боку, метод наук повністю універсальний, а з другого боку, він не має такого регулярного рішення, щоб, наприклад, застосувати швидке перетворення Фур'є, і прийдеться шукати інші методи. Тому, між іншим, Володимир Петрович і неодноразово тут стверджував, що він використовує часовий аналіз, широко використовує, а не стільки частотний, скільки часовий аналіз. І це уповні природно, тому що періоди із-за нелінійних перетворень квазіортогонального frequency division multiplexing, нелінійні перетворення призводять саме до різних періодів між відліками. Далі. Ну і трохи про інтелектуальність телекомунікаційних систем. Володимир Петрович на перший погляд заявив таке неочікувану, зробив таку неочікувану заяву. Я не займався інтелектуальними системами. І це, насправді, це має глибоку логічну основу. Тому що, наприклад, інтелектуальні мережі були розроблені ще більше 20 років тому. І спеціалісти з телекомунікацій, зі зв'язку, знають, що були такі інтелектуальні мережі, але весь інтелект, вся їх інтелектуальність заключалася лише в тому, що додаткові послуги передавалися на периферію. А сама мережа виконувала найбільш примітивну задачу – транспорт даних. І тому, наприклад, професіонали в зв'язку, наприклад, такий Девід Айзенберг в Сполучених Штатах Америки називав інтелектуальну мережу stupid network, що по-англійськи означає тупа мережа. І це, казалось би, шок, парадокс, як це інтелектуальна мережа може бути тупою. А це саме тому, що інтелект від неї забрали, і вона виконувала найбільш примітивне завдання. І завершуючи виступ, хотілося б сказати, що у дисертації Володимира Петровича розглядаються саме інтелектуальні телекомунікаційні системи, але методи, які він застосовував стосовно когнітивного радіо, строго статистичні, з результатами порівняльного аналізу та кількісними оцінками, а використання терміну інтелектуальність просто та не на традиції. Ну, я хотів би додати тільки те, що Володимир Петрович неодноразово казав про адаптивні алгоритми, про ланцюги чи кола Маркова. Тобто Володимир Петрович виконував насправді строго статистичні методи і отримав глибокі, можливо, на перший погляд і такі непомітні, але глибокі наукові результати. І мені здається, що продовжуючи цю роботу можна досягти неабияких результатів саме у безпроводових мережах з обмеженими ресурсами, з обмеженою завадостійкістю, завадозахищеністю. І на завершення хотілося б зачитати загальний висновок. Висновок по дисертації, безумовно, позитивний. Дисертаційна робота є завершеною науковою працею на актуальну тему, включаючи нові науково обґрунтовані теоретичні результати і положення, що свідчать про особистий внесок автора.
Це та цінна робота Лисєчка Володимира Петровича на тему методи та моделі підвищення заводостійкості безпроводових інтелектуальних телекомунікаційних систем на базі складних сигнально-позових конструкцій відповідає паспорту спеціальності 05-12-02 телекомунікаційні системи та мережі вимогам пунктів 9-10-12 порядку присудження наукових ступенів і затвердженням постановою Кабінету міністрів України зі змінами внесеними і так далі, які висуваються до дисертації на здобуття наукового ступеня доктора наук, а її автор Лисечко Володимир Петрович заслуговує присудження наукового ступеня доктора технічних наук за науковою спеціальністю 05-12-02 телекомунікаційні системи та мережі. Підпис, печатка. Дякую за увагу. Дякую. Так, да, є відповідь на дитина. Погоджуючись з цим зауваженням, виказав. Я хотів би відповісти на декілька питань, буквально одне питання. По-першому, що стосовно критерію Акайки, розлоги зауваження було, яке, в принципі, заставило трошки в сторону зайти і залізти в глибину. Математично. Що хочу сказати, значить, в вірності розподіли, які в дисертаційній роботі було проаналізовано, є симетричними. І вони існують на обмеженому інтервалі значень. Відповідно, рівномірний розподіл має найбільше атрактивність. Відповідно, із розподілів, що існують на необмеженому вже інтервалі, значить, найбільшу за таку інтерфію якраз він і має нормальний розподіл. Тому можна вважати, що застосування інформаційних критеріїв Акайки за таким умов є можливим і достатньо обґрунтованим. Цей критерій прийшов до нас взагалі із економіки. Акайки дослідник був. Економіст, який будував стратегію розвитку елементів економіки. І взагалі для якраз цієї задачі, для виявлення якраз сигналів первинних та вторинних користувачів, він якраз і досить вдалою можна інтерпретувати. І по наступному питанню стосовно формування сигналів і критеріїв. Інтегральний критерій дарбує одним із найбільш універсальним методом розрахунку, але він потребує значного ускладнення. Тому, враховуючи, що необхідно розраховувати безхідні верхні та нижні межі дарбу, необхідно достатньо великий мати об'єм висадки. А це, відповідно, вже казав, ускладнює саму систему. Тому в результаті дослідження якраз було прийнято рішення обмежитись класичними підходами до здійснення аналізу і, відповідно, для обґрунтування отримання результатів. Дякую. Зрештою, я погоджуюсь і врахую користуються зауваження на підтримку. Ви задоволені? Так, абсолютно. Я ще дуже коротко додати. Ви можете звернути увагу, якою ерудицією володіє шановний Володимир Петрович. Не тільки техніка, але економіка. Я абсолютно згоден, що критерії Акайки, це він прийшов з економіки, причому цей критерій насправді не дуже коректний з такої технічної точки зору. Дякую, Володимир Петрович. Слово надається опоненту Соболєву Наталії Володимирівні. Наталія Володимирівна, будь ласка, вам слово.
дякую за надане слово. Розглянувши дисертацію Лисечка Володимира Петровича, хотіла все ж таки відмітити позитивні сторони даної дисертації і почати. Я досить стисло, бо основним матеріалом є в мене у відгуку. По-перше, я хотіла відмітити, де це актуальність теми, безумовно. Тому що здобувач вирішує свою дисертацію актуальною науковою практичною проблемою зі створення сучасних методів і моделей підвищення рівня завадоспішності, розповідових до актуальних систем на базі ансамблів складних сезонно-кодових структур. Тому що саме забезпечення завадоспійкості є важливим завданням проєктування та експлуатації проводових організаційних мереж, особливо в областях, де важливо національність безпека зв'язку. Наприклад, це на даний час є досить актуальним, це військові застосування, це критичні наші інфраструктури. Також у дисертаційній роботі чітко відстежується ступінь обґрунтованості наукових положень, висновків та певних рекомендацій. Зокрема, дисертаційна робота подана до розгляду можна характеризувати як достатньо обґрунтовану наукову базу, що має структурований вигляд. Також достовірність наукових положень, висновків і рекомендацій підтверджується обґрунтованим використанням методів математичного та статистичного аналізу, інфекційного моделювання і методів симуляції, а також розробки складних технічних структур. Практичне ж застосування результатів досліджень підкріплюється актами, відповідними актами, які було додано до дисертації. Також в роботі є наукова складова, що була нам зараз представлена здобувачем під час його доповіді. Також є практична складова, яка також є невід'ємною частиною докторської дисертації. Ще раз повторю, що надані певні документи, акти впровадження на практичну складову. Сама дисертаційна робота, самодисертаційне дослідження автора є індивідуальним, оригінальним та достатньо вичерпним науковим дослідженням, в межах якого і була розв'язана науково-практична проблематика і дані роботи відповідає встановленим виникам. Але все ж таки хочеться перейти до недоліків, відомо, як і науковій роботі, тільки є завжди. У своєму відгуку, відгук у мене позитивне, скажу наперед, я виконала 6 недоліків, але зупинюсь на саме основні. Перше, це підрозділ 1.2, роботи, що присвячені аналізу методів моніторингу спектру каналу сінцеопаналізу та створення частоти, оскільки використання частотного ресурсу є одним з ключових оцінок ефективності системи зв'язку. Проте, запропонований алгоритм моніторингу спектру на основі швидкого перетворення є розглянута лише для каналів з адаптивним фільтром шуму. Також не вказано, чи досліджувалася окрема поведінка запропонованих методів для моделі каналу світлового, що характеризується наявністю пошкодження сигналу через вплив значних факторів, такими як сильне електромагнітні або критичні перешкоди. Наступне моє зауваження – це що для запропонованого методу множинного виявлення мобільних користувачів, які дадуть на поведінці рої частини, які рухаються простори, цільно було б виділити особливості і проблеми організації зв'язку з рухомим об'єктом, що рухається просто швидко. Це навіть не зауваження, така як рекомендація. Наступне. В роботі присутній загальний аналіз можливостей і технологій використання методів віртуалізації, масштабування безпроводових і інтелектуальних розуміння системи за допомогою хмарних технологій. В такому випадку варто було конкретизувати особливості реалізації отриманих в роботі алгоритмів з використанням хмарної інфраструктури, а також безпосередньо оператного забезпечення саме для хмар. І також в роботі для покращення логіки викладу і розуміння варто було б опис методу і алгоритму вибору параметрів синхронізованої сигнальної кодової конструкції, пункт 6.3 містити перед пунктом 6.3, там ідея про апробацію методів аналізу зустрічі ансамблів складних кодових конструкцій сигналів, та пункт 6.4 оцінювання опцій ансамблів сигналів на базі послідовності з покращеними властивостями кореляції і фільтрування сигналу, де наводиться оцінка цих параметрів. Ну, це такий більше конструкційний характер, це по тексту краще як було зробити. Проте зазначені зауваження, які були видвинуті мною, вони не впливають на позитивну оцінку. І зараз я надам повну свій висновок як офіційного опонента. Тобто дисертаційна робота Лисечка Володимира Петровича на тему методи та моделі підвищення завадоспішності безпроводових інтелектуальних та розуміційних систем на базі спортивних сигнально-кодових конструкцій включає самостійні авторські висновки і результати, які мають наукове підґрунтя і були успішно адаптовані для практичного застосування галузі телекомунікації.
Ви мені результати дослідження, які надав автор, вирішить актуальну науково-практичну задачу, рішення давати здійснити інтелектуальної реалізації. Подальша адаптація та оптимізація запропонованих методів та моделі здійснюється в реальних умовах функціонування безпроводової інтелектуальної організаційної системи. Заключне дослідження закінченої наукової роботи на актуальну тему, що містить нові науково підтверджені теоретичні та практичні висновки рекомендації, що відзначають особистим внеском автора галузі науки. Дисертаційна робота Олексія Володимира Петровича на тему методи та моделі фізичних заводостійкості безпроводових інтелектуальних розумів на базі спорту на науковій відповідає паспорту спеціальності 05-13-02 про організаційні системи та мережі, а також вимога пункту 2.10.13 порядку присвідчення наукового ступені. А її автор Олексія Володимир Петрович заслуговував присвідчення наукового ступеня доктора технічних наук за спеціальністю 05-13-02 про організаційні системи та мережі. Дякую, Михайло Володимирович. Я згоден, звичайно, з тими зауваженнями, які Михайло Володимирович озвучила. І хочу, правда, відповісти на два з них. Перше, це стосовно зменшення міжканальних завад, це третє зауваження методу. Хочу сказати очі, що у нас і відсутності аналізу шляхи рішення проблеми порушення ортогональності. В нашому випадку сигнали отримані не є ортогональними в підсиленому смислі. Однак миттєва ортогональність визначається за кількістю сигнальних елементів, які співпадають в одиницю часу, позиції яких будуть співпадати. В роботі використовуються вихідні такі послідовності до фільтрації, до відповідних маніпуляцій по перестановках, у яких при будь-якому суві сигналу, порівняних сигналів один відносно одного, співпадають не більше одного елемента. Тобто, по суті кажучи, це є сигнали не те, що квазіортогональні, квазіортогональні вони є сигналами, але в цьому випадку все-таки забезпечується умова мінімальної енергетичної подібності, тобто мінімальної енергетичної взаємодії. Тобто мінімум, вірніше максимум один елемент при будь-якому суві може лише співпадати. Це за рахунок алгоритму. І стосовно структури роботи, хотів би пояснити своє бачення, щоб не виникли недомовленості. Я дивився з тої точки зору, що п'ятий пункт шостого розділу – це це алгоритми вибору параметрів сигналів, він був останнім, заключним, по суті кажучи. А пропозиція Наталії Володимирівни змістити було би його вперед. Я свою логіку пояснюю, що спочатку ми отримаємо апробацію методів, отримуємо якісь результати, як воно працює. Далі ми оцінюємо обсяг ансамблю, який ми отримуємо, а далі вже відповідно ми синтезуємо нові сигнальні ходові конструкції, тобто розробляємо алгоритм. Хоча зараз з іншої точки зору я дивлюся, і я зараз погоджуюсь, мабуть, все-таки було б логічніше зробити спочатку алгоритм, а потім вже отримати порівняльний характер. Все. Дякую. Відносно структури я не буду з вашого дозволу зупинятися, тому що ми дуже ретельно вже аналізували і говорили саму структуру, і тому хочу.
тебе скажу, что действительно работа дуже вернется, что мали не наш час, військовий час. Ті питання, які поставили якраз диссертант, дійсно вони являються для України дуже важливі. Я зупинюсь тільки на зауваженнях по дисертаційній роботі. Ну, я зразу скажу по самому аргументу, що дійсно це є фахівець, ми бачимо. Ну, ми знаємо, що це випускник Київського вищого інженерного училища в зв'язку. Він пройшов дуже серйозно, як в науковому, так і в практичному плані школи. Тому результати, які ми сьогодні бачимо ґрунтовні відповіді. Він повністю володіє тематикою, не тільки на сьогодні, а й той тематикою, яку ми бачимо в найближчій номері. Ну, серед зауважень самого віду поліцію 6, але я зупинюся на самих головних, на трьох моментах. Мені дуже позитивно момент, це зв'язане з методом оптимізації рою частинок на базі нейронних систем. Але по цьому методу в мене є теж невеличке зауваження, слід зауважити, що для запрограмованої роботи методу виявлення мобільних користувачів на основі оптимізації нервових частинок, хоча і сьогодні вичерпаний опис локальних обмежень, це сторінка 142 дисертації. Проте не наголошується, що він може бути чутливий до початкових умов, наслідок чого при різних запусках алгоритму можуть витягнути різні результати, що ускладнюють його практичну реалізацію. Перше зауваження. Друге зауваження, якраз воно відноситься якраз до якраз пояснення і зауваження першого опонента Миколи Анатолійовича. Він правильно сформулював, що є поняття інтелектуальної мережі. Так, ми вже. Але якщо ви дисертації у нас була б формулювання інше, наприклад, якщо б написав би телекомунікаційні системи з підтримкою нейронних мереж, то сьогодні, напевно, таких питань, напевно, і не було. Так, я розумію. Так? Ну, є в цьому, скажімо так, але сьогодні вже перехід до нейронних мереж і до інтелектуалізації це являється об'єктивність. Ну, тому ці процеси, вони з одного боку, вони дійсно підвищують ефективність функціонування телекомунікаційних систем з одного боку, але ми кажемо, що круг або коло проблем, які виникають, вони збільшуються. І, ну, скажімо, тому друге зауваження я написав. В роботі в достатній мірі проаналізовані особливості побудови та навчання нейронних мереж. Запропоновані конкретні методи і алгоритми керування на їх основі. Проте відсутній огляд питань відмови стійкості та поведінки мережі у разі виникнення помилок, відмов чи аварійних ситуацій. Це дуже важливо, особливо для нейронних мереж. Дуже багато публікацій сьогодні, що нейронні мережі дуже, скажімо, красиво працюють. Вони в ідеальних умовах, але в реальних умовах не завжди це підтверджується. І третій пункт я відмічу в пункті 4.4.2, це дисертації, присвячений розробці технології вибору режиму передачі для вторинних користувачів з використанням технології накопичування енергії. Висновки до розділу показують, що розроблена система з використанням накопичення енергії перевищує існуючу мережу за енергозбереження. Ну, якщо відносно дисертації, то на сторінці 196
Проте для даного алгоритму наведені лише порівняльні показники пропускної здатності та часу очікуваного каналу. І не наведені підтверджуючі розрахунки по критеріям енергозбереження. В цілому ці зауваження вони, скажімо, не суттєво не впливають на наукову і практичну складову дисертаційної роботи. Тому я для вас, з вашого дозволу, зачитаю висновки по дисертаційній роботі. Коротко. Дисертаційна робота Лисичка Володимира Петровича на тему методи підвищення заводоскільності безпродову інтелектуальної пілотної касиності на базі складних сценарних кодових конструктів відповідає паспорту спеціальності 05-12-02 телекомунікаційної системи К-мережі і вимогам пункту там відповідного пункту порядку присудження наукової ступені, затверджених постановою Кабінету Міністрів і відповідні зміни. А її автор Лисичко Володимир Петрович заслуговує присудження наукового ступеня доктора технічних наук за науковою спеціальністю 05-12-02 телекомунікаційної системи ДНР. Офіційний опонент, підпис і печать. Дякую, Володимир Григорович. Дякую, Володимир Григорович. Аналіз і зауваження, які ви озвучили. Вони всі, так, звичайно, не мають місця, але я зупинюсь на декількох моментах. Хочу теж деталізувати відповідь, що знову ж таки не було якихось недосказаності. Значить, по першому питанню, це зауваження щодо методу виявлення мобільних користувачів на основі рольових частинок. І чутливості до початкових умов. Знову ж таки, ця задача вирішувалась у рамках дисертаційної роботи з метою покращення параметрів визначення розподілу визначення вільних каналів, визначення користувачів, первинних користувачів. Однак, застосування якраз інтелектуальних елементів потребує більш детального і більш глибокого аналізу, більш глибокого дослідження, тому що, я вже згадував про це, вплив зовнішніх факторів, зловмисників на сьогоднішній день для систем якраз штучного інтелекту може мати критичні наслідки з точки зору працездатності самої системи і взагалі її роботодавця. Оце, звичайно, що окрема задача. І тут ми повинні баланс знайти між ручним керуванням, включаючи людину, оператора, і елементами інтелектуальності. В ідеальних умовах, звичайно, це було б дуже шикарно. Зв'язки весь накладив канал і п'якав, і більш нічого не робить. Це мережа сама до нього працює. Однак ми повинні розуміти, що постійний контроль відповідності критеріям тим задачам, які виконуються, повинен здійснюватись постійно, у неперервному режимі і враховуючи ті складні реалії, в яких ми зараз живемо. Це по першому питанню. По-третьому, щодо ускладнення систем аналізу, тобто апаратної бази, хочеться так от пояснити, що складність системи у нас буде визначатися складністю роботи, складністю алгоритму того елемента одного, який на даний момент буде здійснювати керівну функцію, розподільну функцію. Причому в результаті системного аналізу, підходу, ми можемо сказати, що це у нас в результаті складниця буде нормально розподілена по всій системі. Тому загальна складність системи не зміниться. Тобто вона, яка була на рівні до того, до введення нових елементів, такою по суті своєї не залишиться. І останнє, ну, може бути, звичайно, може бути. Тобто той підхід, якого ми розглядаємо в нашому випадку,
зміни детальної складності не буде. Все. Так, і що стосується шостого критерія, з метою спрощення процедури формування, я вже пояснював, що доцільно здійснювати синтез сигналів попередньо, набираючи банк сигналів. І тоді, після того, як він буде набрано, розподіляти між користувачами і по певним алгоритмам здійснювати перепрошивку радіоабонентських терміналів, для того, щоб забезпечити знищення завад жинного потоку. Дякую. Дякую. Один Григорович, ви задавали. Я задавав. Дякую. Висаджайте, будь ласка. Шановні колеги, відповідаю дискусію. Говоримо. Будь ласка, в принципі, робота мені сподобалась. Бувач продемонстрував свої теоретичні напрацювання, практичні знання, як це на практиці можна застосовувати. Теоретичний та науковий рівень підготовки здобувача зовсім не викликає сумнівів. Роботи є цілісною, завершеною науковою працею, підготовлена за всіма канонами і вимогами до докторської дисертації. Здобувач показав такі вузькі, з одного боку, вузькі знання предметній області, з іншого він продемонстрував те, що було відзначено в відгуках і виступах опонентів, свою ерудицію, свій такий широкий кругозір, світогляд, який йому допомагає і допоможе в майбутньому досягати нових і нових результатів. До цього моменту він йому допоміг протягом 12 років роботи за дисертацією отримати таку потужну роботу, яку він представляв сьогодні. Ще хотілося б відзначити лаконічну доповідь, яка вмістила собі не таку велику кількість слайдів, проте це підкреслює її непереобтяженість. І з іншого боку, здобувач зміг за цю невелику кількість слайдів донести і показати всю ідею, основні результати свого дисертаційного дослідження. Тому я впевнений, що дана робота, вона відбулася, вона є цілісною, вона була захищена чудово, тому я вважаю, що здобувач достойний присвоєння наукового ступеня доктора технічних наук за спеціальністю 05-12-02. Буду підтримувати дану роботу. І колег запрошую також. Дякую, Роман Сергійович. Що дійсно робота дуже актуальна, особливо за перший час. Відповідні теоретичні практичні результати, які були представлені сьогодні, мене не викликає сумніви, підтвердження розрахунками, експериментальними дослідженнями, які ми всі бачили. Відповідна кваліфікація, не викликає сумнівів, ми це побачили при доповіді і відповідні запитання ради. Ну, відповідно, що робота сама відповідає всім вимогам, які є до докторської дисертації. І можу сказати, що дійсно я вважаю, що послуговував той ступеня до технічного спеціальності не треба за перебував. Я би пробув. Дякую. Я б хотів підтвердити, що це таке, якщо має радійну підготовку, то він може впоратись в будь-яким завданням. Це якраз наше. Бачили, тут ви ж закінчували в основі і радіофак. Так, і проводовий. Так, да, і проводовий. Тобто ви ж радіорелейки розглядали. Так, супутник, коли ви розумієте, як вирішувати питання заводоскільки, то ви завжди розберетеся ті, хто телекомунікація створює. Єдине, що треба поєднувати ці всі поняття, і я думаю, що вам вдалося це зробити. Є, звичайно, будемо рухатися. Я думаю, що той рівень, який ви вже маєте, вам це дозволяє. І дай Бог вам таких учнів, щоб ваші продовжували дослідження. Я буду голосувати за, я задоволений за. Дякую, щоб всі підтримали. Дякую, дякую, Юрій Іванович. Юрій Віталійович, будь ласка. Робота дійсно цікава, цікава, актуальна. Сподобалася робота, сподобалося, як тримається дисертант.
він витримав всі наші, умовно так кажучи, наукові удари. Молодець, спробував їх так достойно, з повним знанням своєї справи. Може там дискутувати на рахунок інтелектуальності, часткової інтелектуальності. На мій погляд, це все ж таки більше система підтримки прийняття рішень на базі інтелектуальності, там окремих складових. Ну, але от з цього приводу ми, я думаю, вже будемо вести розмову з доктором технічних наук Лисичком, от якщо виникне така потреба. Підтримку роботу і щодо ерудиції добувача, ну, як от, заслуговує окремої строчки похвали. Да? Я підтримувати буду військову роботу. Дякую, Олексій Григорович. Робота, яку ми сьогодні заслуховували, яка сьогодні була захищена практично, цікава, актуальна. Актуальна як в теоретичному, так і в прикладному контексті. Зокрема, в контексті об'єкту дослідження, синтез систем складних сигнально-кодових конструкцій, незважаючи на те, що в роботі не отримано регулярні методи, але от той підхід і от той нерегулярний метод синтезу, мабуть, можна все-таки вважати з урахуванням обчислювальної складності різних алгоритмів, якщо навіть, в принципі, існують, коли будуть відкриті регулярні методи, то ваші, мабуть, будуть асимптотично наближуватись до них з урахуванням того моменту, що ви отримуєте великі ансамблі сигнально-кодових конструкцій. І саме це визначає високу практичну цінність вашої роботи в контексті можливостей створення на основі цих результатів адаптивних систем, те, що когнітивні, інтелектуальні. От це інструментарій, який дозволяє робити, от, синтезувати, формувати, проєктувати такі класи систем. Я роботу буду підтримувати і також всі закликаю це робити. Олексій Григорович, дякую. Хто ще хоче висловитись? Ми будемо дуже на всі висловитися. Так, будь ласка, прикінцеве слово. Шановні колеги, я хотів би висловити щиру вдячність за те відношення, по-перше, яке отримав в результаті взаємодії із вченою радою, із університетом національного оцінним, за ті слушні актуальні зауваження, які були отримані, які я обов'язково врахую в наступній роботі. Оце не чергова фраза, як прийнято казати, а це дійсно так, вони вже, можна сказати, що вже враховуються, тому що є учні, які продовжують дослідження в певних напрямках. От. Крім того, хотів би ще зауважити, що дійсно той метод перестановки часових інтервалів був апробовано хоч і не інтелектуальними способами, але реально було апробовано в, ну, скажу так, щоб це на екрані у нас не звучало, службової діяльності, який показав свою високу ефективність, швидкість, і при необхідності ми протягом 12 годин перешивали декілька десятків елементів. Тобто це показав свою ефективність, що ми не задумалися над процесом, скажімо так, адаптації і досконало. Ось. І я не готовий це казати. Щиро вдячний. Дякую, Олександр Петрович. Лічильна комісія. Пропоную. Мені Кирил Віталійович, Санько Олександр Васильович, Троцький Олександр Васильович. Хто за? Хто? Будь ласка.
Слово надається голові лічильної комісії. Юрій Віталійович, так? Юрій Віталійович? Так. Хорошо, Юрій Віталійович. Шановний голово, шановний спеціалізованої лічильної ради, зачитую протокол засідання лічильної комісії, обраної спеціалізованої лічильної ради, 26.06.19, 12 грудня 2023 року. Склад обраної комісії. Мене Юрій Віталійович, Санко Олександр Всеволодович, Троцький Олександр Євгенович. Комісія обрана для підрахунку голосів в референдумі голосування щодо присудження Плесецького Володимира Петровича наукового ступеня доктора технічних наук. Склад спеціалізованої вченої ради затверджений в більшості 14 осіб. До складу спеціалізованої вченої ради додатково не залучалися. Було присутні на засіданні 14 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 7 докторів наук за профільну розглянуту і дисертацію. Розгляд на бюлетені 14, залишилось на розгляді бюлетені немає. Виявлено в ужній бюлетені 14. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора технічних наук Лисецького Володимира Петровича наступні. Подано голосів за 14, проти немає, недійсних немає. Доповідаю. Супер. Так, пропоную затвердити протокол. Хто за, проти, утримайся. Так, присаджуйтесь. Так, несподівано. Так, пропоную висновок спеціалізованої вченої ради затвердити, взяти за основу. Хто за, проти, отримався. Все, я вас вітаю. На цьому засідання спеціалізованої вченої ради оголошую закритим.